На всіх багатоповерхівках сміло були розклеєні оголошення про нові правила розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлях комунальних послуг. Це викликало чимало запитань серед смілян, тож їх озвучили і на нараді голів ОСББ. Все прописано у наказі номер 315 Міністерства регіонального розвитку, твердять посадовці. Є наказ 315, методика, да, робиться збори, загальні збори мешканців. Якщо побудинково береться свій коефіцієнт в залежності від етажності будинків. Від загальних зборів, на яких ви можете затвердити, який ви коефіцієнт собі вибираєте, вам буде таке йти нарахування. Є коефіцієнт, який затверджений над постановою. Якщо в будинку теплоізолювальний будинок, там в під'їздах немає батареї, от що раніше виникали розногласия, то мешканці їм можуть прийняти понижений коефіцієнт в зависимості від цих умов. Але якщо у них в підвалі труби розізольовані, в під'їзді батареї поставили в два рази більше і більше втрат на МЗК, вони можуть прийняти збільшуючий коефіцієнт. Ось це постанова регламентує. Так, да, вони можуть як збільшуючи, так і ми, але ж вони приймаються рішення. Якщо ви не провели збори, то підприємство, яке надає послугу, само встановлює відповідно до методики вам коефіцієнт. Управляючі будинками запевняють, збори провели ще минулого року і не розуміють, чому знову від них вимагають збирати мешканців. Поки ви в роботинку в прошлому році ні з кого з нас не потребували. У всіх є протоколи, я правильно говорю? Ці постанови всі на зборах пройдені. Люди всі вирішили. Є у кожної протокол. Ну було друге керівництво, і ці всі протоколи у нас просто лежать. Вам їх треба просто взяти і віддати. В цьому році нове керівництво і вертаємося назад. Може, ще в революцію вернемося. Керівництво КП «Смілокомутеплоенерго» на зауваження голів ОСББ просто змовчало. Але ці протоколи просили принести в абонвідділ. Проте на конкретне запитання, чи будуть вони нараховувати плату за місця загального користування, відповідали вельми розпливчато. Скажіть, будете нараховувати? Я на підприємство, я у вас як у підприємства питаю, чи підприємство буде нараховувати за місця загального користування, згідно чи ні? Згідно законодавства, тільки згідно законодавства. Ну, згідно законодавства, ви не можете нараховувати? Згідно законодавства, так, да, чи згідно законодавства, ні? І встановіть згідно. Приклади постанови 315, так, усі теплогенеруючі підприємства зобов'язані нараховувати за місця загального користування. З приводу прийняття рішення, ну, керівник нараховувати чи ні? Є 315 постанова, все, і там все прописано, вся повністю методика. Є протоколи, нема протоколів, ви знаєте, що ми діємо згідно цієї постанови. І не потрібно говорити, що підприємство хоче нараховувати, хоче не нараховувати. Я повторила слова вашого юриста. Свої роз'яснення з приводу піднятого питання надав директор ТОВ «Сміленергопромтранс». Всі отримали роз'яснення Міністерства розвитку територій. За підписом Коценівської, першого заступника, чітко написано, що примінення постанови 315 буде тоді, коли будуть діяти договори нові. Нові договори, хто з вас визначився з новими договорами? Так не можна зараз визначити. Є роз'яснення Мінрегіонбуду, що на протязі 5 місяців після закінчення карантину. Все, не після закінчення карантину. А коли буде рішено, от зараз закон в Верховній Раді розглядається, щодо публічності цих договорів, буде вирішено, вступлять вони в силу. Чи не вступить? Тоді буде діяти згідно, так як Станіслав Вікторович говорить, згідно закону. Ми будемо зобов'язані тоді. Більш конкретну відповідь щодо того, буде чи ні нараховуватись плата за місця загального користування та абонплата, Станіслав Глубець вже надав на нараді ЖКГ. Одержали по почті договора з НАК «Нафтогаза» на заключення, значить, на постачання, на газопостачання. Поки що НАК «Нафтогаз» прислав три договори, тобто так, як було по на три групи споживачів, то ми маємо велику надію, що все-таки цей опальний сезон ми пройдемо по старій схемі, де буде у нас три групи споживачів. Тоді відпадає потреба там цих, значить, будоражить народ по абонплаті, по місцях загального користування і так далі.